Три вежі на блакитнім полі і збройний рицар у брамі, а над ним виява погоні. Гэта герб Магілёва, які нагадвае нам пра даўнія, славутыя і адначасова трагічныя падзеі. Але за што гэты горад на ўсходзе Вялікага княства Літоўскага атрымаў новы герб і загадам караля Вялікага князя Яна Казіміра быў зраўнаны ў правах са сталіцай Вільнію? Герб Магілёва з тых беларускіх гербаў, якія найбольш звязаныя з гісторыяй места, якому яны належаць. Гэта гісторыя аднаго вялікага расчаравання. Расчаравання беларусаў, гэтым выпадку магілёўцаў, у нібы расейскім браце. Лето 1654-го нараджэння Христова стало часом початку новых выпрабаванняў для Великого князства Литовского. Московский цар распачынае войну, обложенный Смоленский Витебск. Тяжкую поразу зазнае войска Великого гетмана Януша Радзівіла. На той момент здавалося, что захопников ничего и никто не спыніць. На початку жнівня 1654 года царское войско подыходит до Магілёўских вежаў. Промосковские настрои у городе зарабили свою справу. Нездарма цар еще перед войной про своих агитаторов клялся оборонять интересы одиноверцев у Великим князстве Литовским. До того ж магілёўские мещане, что гандлявали с Москвой, были зацікавлены не у войне, а у поширении своего бизнеса. Свою ролю адыграў і вялікі гетман Януш Радзівіл, што раней усклаў на горад празмерныя павіннасці, тым самым толькі ўзмацніўшы антыкаралеўскія настроі. А калі дадаць да ўсяго слабасць гарадскіх умацаванняў, што рабілі захоп замка пытаннем часу, рашэнне бачылася відавочным. Вядома, чаму гэта 17-е стагоддзе. Магілёўцы былі в асноўным праваслаўнымі. Магілёў – унікальны прыклад у Европе, калі горад з еўрапейскай культурай быў праваслаўным. Матэрыяльная культура еўрапейская, духовная культура еўрапейская, кніжная справа. І вся та еўрапейская культура грунтавалася на праваслаўнай базе. І тут контрфармацыя, адмова в Рэчы Паспалітай ад рэлігійнай талеранцыі, навязванне уніяцтва. Тих, хто стався у православі, притяснялі. І ось жила така надія, з сходу прийдуть брати православні, москалі, їх називали москалі, московіти, російцями їх ніхто не називав, і визволять, і дадуть нам волю. Магістрат вырашае здацца на міласць акупантаў і 25 жніўня 1654 года адчыняе гарадскую браму. Каб залагодзіць месцічаў, раздаюцца грашовыя падарункі і землі. Царскім указам пацвярджаюцца привілеі, якімі горад карыстаўся раней паводле магдэбургскага права. Здаецца, Магілёў будзе надзейнай апорай царскага войска на ўсходзе Вялікага княства Літоўскага. І спачатку так яно й было. У лютым 1655 года до Магілёва падышло войска гетмана Януша Радзівіла. Аднак трохмесячная аблога скончылася безвынікова. Моцны гарнізон маскоўцаў пры падтрымцы саміх магілёўцаў упэўнена ўтрымліваў горад. Радзівіл адступіў, а сітуацыя ў горадзе пачала змяняцца. Але нават приналежность да православ'я не спыняла рабовнікоў і забойцаў. Документы захавалі шмат прыкладаў, калі знішчаліся православныя храмы, забіваліся святары, гвалтаваліся манашкі православныя, а на месца ненадзейных беларускіх праваслаўных святароў прысылаліся надзейныя з Масковіі.
Усьо частіше царські стральці починають з погардою ставитися до містічів. Повелічуються випадки рабунку і гвалту. У могильовців забирають гроші і хатні речі, зброю і коней. Упевнені у своїх силах, царські вої нарешті показують свій справжній твар. Особливо трагічний льос напаткав могильовських євреїв. Обіцяючи висилку з Великого князства у корону, їм було загадано узяти самі коштовні речі і покинути город. Однак у полі їх обрабовали і більше забили. Гэтая трагедія стала ще одним свідченням безлітосного ставлення царських військов до євреїв. Неузабаве в городі не засталося нікого, хто симпатизував би окупантам. У 1660 році, після перемоги війська Речі Посполітої над московцями каля Рачулки Басі, могильовці вирішили «хопіть» і почали рихтуватися до повстання. І тут починається історія розчарування. Оказується, що ці люди, які пройшли з сходу, не такі вже близькі. На братов не виглядають, говорять на незрозумілій мові, опранаються інакш, заховуються зовсім інакш, вольності не дають, а ще й рабують. І виником цього розчарування стало повстання, коли Могильов вирішив, пора вертатися у свою країну. По загаді бурмістра Лівановича, містячі, у домах яких жили московці, викрутили з їх стрельбу в кремні. Мужчини рихтували зброю і покуль що мовкливо стискали кулаки, прочуваючи помсту. У великім городі не знайшлося ні водного здрадника, і план повстання до опошнього тримався у секреті. Першого лютого 1661 года бурмістр Ліванович на ринку вихопив шаблю і з криком «Пора!» кинувся на московців. Це був сигнал до початку повстання. Ударили дзвони. По всім городі містячі хапали зброю і забивали захопників. Їм допомагали наші полонні жовніри, що були визволені з в'язниці. Праз некалькі годин в Сечі усе було скончено. Семитисячний московський гарнізон у Могильові був винищений до решти. Місячі, що 6 років тому назад самі відчинили браму перед царськими воями, тепер прибирали з ринкової площі їх тіли. І винуваті у цьому були самі московці. Коли ми будемо знайомитися з виявами Могильовського герба, починаючи з привілею 1661 года, коли після повстання город отримав новий герб, ми бачимо, що у цій брамі знаходиться не така класична виява рицаря, а просто збройний чоловік, що приводить на пам'ять якраз особу бурмістра Лівановича, який з криком «Пора!» дав сигнал до повстання. До речі, Лівановичі отримали не тільки шляхетство, а після цього учинку бурмістра, але і придомок «Пора, Ліванович!» від цього покличу. За визволення города від захопників великий князь і король Ян Казимир своїм привілеєм зрівняв у правах Могильов со столичною Вільнею і дарував місту новий герб. А в історії города з'явилася ще одна яркая сторонка –